Доброго дня! Отже, традиційний огляд преси щотижневої та щомісячної на каналі TVI у ранкових курасанах. А вже ж, мабуть, найголовнішою подією тижня, що минув, був рейтинг найвпливовіших людей України. Маємо топ-100. І, а вже ж, найбільша інтрига, шановні друзі. Хто зайняв перше місце? Давайте думати. Перераховувати. Хто це міг бути? Я знаю це. Це баба Нюра з Вінницької області. Знаєш, корова, в принципі, багато... І собаки, і підвищена пенсія. Багато тих, хто критикували рейтинг топ-100 кореспонденту, вони виходили з такого ж приблизно таких дум. Баба Нюра, начальник ЖЕКу, Іван Фьодорович із бухгалтерії. Які перспективи? Ось. Усіх їх всіх не вистачало. Але лише 100, топ-100. І хто ж перший? Як ви думаєте? Ми не знаємо. Лідер. Ось він. Його обличчя. Золоце наше ясне. Подивіться, він просто він думає, скільки вже можна. Котрий раз підряд потрапляти на першу сходинку топ-100. Я, ну, чому? Стільки українців навколо, всі такі чудові, а я перший на топ-100. Я стою в білому пальто і красивий. А мені цікаво, а на що він так думає, і він начебто на щось дивиться. На ялинку, яка хоче на нього впасти. А мені здається, що на курасани. Не на ялинку, а на йолку ми будемо... Вибачайте. На курасани він дивиться, я так взявся за голову. Курасани і інші незнайомі слова. Що там ще? Дивіться, насправді багато чого цікавого. Перш за все, варто додати, що окрім Віктора, взагалі Віктор Федорович чудова людина. Ось варто тобі з ним близько познайомитися, і ти в першій десятці. І ти можеш, і в тебе є пропуск на Межигір'я. Фактично всі, хто опинилися у першій десятці кореспонденту, тобто вони і так чи інакше пов'язані з Віктором Федоровичем. Або це голова його президентської адміністрації. Лише декілька олігархів туди потрапили, бідненькі. І єдине виключення з опозиції, наша єдина остання надія, така залізний кулак Віталій Кличко. Ми сподіваємося вже, що він таки зможе якось колись піднятися вище, і не лише він. Але поки що він замикає десятку на останньому почесному 10-му місці. Саш, а жінка туди входить в цю десятку? Жінка. Баба Нюра може, сказали ні. Баба Нюра може. Ти знаєш, жінок формально там немає. Що, взагалі немає? Немає. Сотні є. Сотні. А знаєте, хто є? Оксана Забужко. От написала, так? Забужко. На мільйончик. Отже, окрім Оксани Забужко, там багато цікавих людей. Наприклад, 27-річному Курченку, нашому супермолодому мільярдеру. Він мене на роботу не взяв, я його не хочу чути. Що я хочу сказати? А працюєш система 5 рукостискань, правильно? От потиснув руку Віктору Федоровичу, і все, в десятці. Ну, знаєш, виходить, що він лише 10 людям потиснув за цей рік. Але ж натиснули, правильно? Я думаю, що він на інші місця і не цих людей тиснув, щоб ці люди потрапили у десятку. Але, все ж таки, 27 місце для 27-річного Сергія Курченка. Мені здається, це мило, щонайменше. Мені здається, це знак. А вже ж я хочу сказати, що і на нашій вулиці є невеличке свято. Я чекала. 43 місце, та-дам-та-дам, Віталій Портніков. А що це я ще з ним не знайома, пане Віталію? А чому до нас на кухню, на сніданок не завітати? Знаєш, ми можемо поділитися, а чи поділитесь ви? Знаєте, ось мені приємно, що на 43-му місці Віталій Портніков, а ще є наші колеги, вони на 55-му місці, Сергій Лещенко на 58-му, Сарік Шустер. Віталій Портніков, просто ми працюємо на цьому каналі вже скільки місяців, і жодного разу його не бачили. Де він, до речі? Може, він відпустить? Я думаю, що ми маємо почекати, поки він дійсно повернеться з відпустки, і особисто допитати, загрожуючи, нагодувати його єгипетським омлетом. Я вже всіх бачив, вже всіх зірок цього каналу бачив, а Віталія Портнікова не бачив. Це я чекав. А кого ти бачив із усіх? Сашка, я розумію. Слухайте, давайте підемо все ж таки до ще одного важливого приводу, який ми маємо не забувати. День Незалежності, 22 роки, і «Фокус», журнал «Фокус» присвятив йому спеціальний проєкт. По-перше, «Фокус» вирішив порадити українцям, які 22 речі треба нашій країні зробити, аби нарешті стати по-справжньому незалежній. Ну, не буду говорити, що...
капітан очевидність приклав руку до цього списку, але тим не менш всі ці пункти вони є дійсно важливими і справді непогано було б, щоб вони сталися. Ти знаєш, схоже на Космополітен, 10 варіантів, як позбутися хлопця або щось таке. Ну добре. Ну, я думаю, що для Космополітену такі слова, як розвиття собственних істочників енергії, та що ти, укріплення довіри до національної валюти та демонополізація економіки якраз би підійшли. Я думаю, що після цих слів дівчина остаточно позбулася будь-якого хлопця. Але фокус вирішив на цьому не обмежуватися і розповісти, у чому ж Україна вже на першому місці. І є проблеми, тому що на першому місці ми в багатьох речах, але більшість з них не дуже добрі. Ні, так скажи. Ну, наприклад, ось всі говорять про стабільну гривню. І говорять, що це, типу, дуже добре. А насправді вважає фокус, принаймні. Це не так добре, тому що курс гривні підтримується штучно, і це може загрожувати у майбутньому великими небезпеками для нашої чудової, відгодованої, міцної української економіки. Відгодованої. Якраз хороше. Питання, коли буде дефолт? Ти знаєш, фокус замовчує цього, але давай можемо на кавовій гучці погадати. Можемо вкинути єгипетський омлет і за шампіньйонами, які роки розкидаються на кухні. Саша, на вокзалу тут дуже поряд, там знаєш, скільки гадалок вони знають. З таксистами вони все знають. А, точно. Але ще, наприклад, ми маємо пишатися тим, що, знову ж таки, Віктор Федорович, ваш літературний талант, він знайшов своє визнання. Попереду планети усієї. 2 мільйони доларів. За його книги. Ви знаєте, ось я розумію, чому. Ось заходиш у книгарню, є. Ось Тоні Блер зі своїм шляхом лежить і лежить. А Віктора Федоровича нема. Розкупили, розібрали все. Розумієш? На 2 мільйони. Тому я думаю, що... Як це називається, коли розкуповують усі... Бестселер, я бестселер, так бестселер, але це навіть крутіше. А потім така відкриває Людмила Янукович свою спальню і зайти не може, тому що там ці всі книжки лежать, як на складі. Але є позитивні моменти, відмічає фокус. Ми, наприклад, перші за виробництвом меду. Тобто правління Віктора Андрійовича не пройшло дарма. Йдемо далі. Україна, точніше країна і Україна з її суржиком. Автор Ігор Луб'янов каже, що це не страшне, а це добре якраз. Він запевняє нас, що суржик, в принципі, необхідний, тому що суржик треба розрізняти суржики та говірки. Говірки – це те, що люди, умовно кажучи, вживають в повсякденному житті. А суржик – це азіровщина. Це коли людина намагається розмовляти незнайомою їй мовою, і в неї не дуже виходить. Не погоджуюсь. Як, наприклад, іноді у мене. Азарова, якщо вже брати отак серйозно, ну, у нього свій алфавіт, у нього своя абетка, у нього своя читанка і так далі, і тому подібне. Але з приводу... Материнка ще була. Але з приводу суржика дуже є хороша цитата. Наведу її прямо зараз у вчений мовознавець наш, саме Юрій Шевельов. Він колись сказав, дай Боже, щоб люди навчилися англійської мови, але не дай Боже, щоб вона стала другою общепонятною. Розумієте? Тому що якщо брати російську мову, поєднути з українською, то хоча б, знаєте, і Росія, і Україна зрозуміє. А коли ми беремо, накладаємо свою руку або свої, знаєте, медові вуста і починаємо говорити англійською, ото вже біда. А що є? Виявляється суржиком? Чому використовуємо, наприклад, вживаємо що? Ми поговоримо з тобою після огляду преси. Уроки української мови по п'ятницях. А я хочу сказати, що наш бойовий листок українського патріотизму «Український тиждень» розповідає нам, що Кремль блефує, щоб ви розуміли, коли розпочинає торгівельну війну з Україною. А з якого часу почав блефувати? Ось я, мабуть, з самого народження. Але точно у журналістів, до речі, з досить пристойними цифрами доводять. І я запевняюся, в принципі, що вони мають рацію. І це не вигадка? Ну, це не вигадка, дійсно, тому що, насправді, наші товари Росії потрібні також. Можливо, не в такій мірі, але, тим не менш, це також удар і по російській економіці. З цифрами, з графіками, багатьма красивими картинками і фотографіями «Український тиждень» на декілька сторінках розповідає нам, чому не треба так сильно боятися торгівельних воєн. Саш, до мене питання просто. Ви розумієте, насправді, всі видання абсолютно написали про цю торгівельну війну з Росією ще тиждень тому. А що нового написав цього тижня «Український тиждень»? Ти знаєш, хай це читачі
ось візьмуть руки Український тиждень і побачать. А ми хочемо подякувати вам. Почитати. Читайте журнали, збагачуйтеся інформацією і до зустрічі.